Часто люди для наших чиновників – це розмінна монета у набагато страшніших обставинах. 3 місяці тому ми викрили скандал навколо Інституту раку. Це профільний медзаклад, до якого по допомогу звертаються тисячі людей. Для багатьох він остання надія. Міністерська перевірка виявила в інституті колосальні зловживання. Керівник Ігор Щепотін заліг на 4-місячний лікарняний, щоб не звільнили. Однак і далі, завдяки своїм зв'язкам у вищих ешелонах влади, воював із міністром охорони здоров'я Олегом Мусієм. Нині урядовець відсторонений від роботи, а в інституті раку так нічого і не змінилося. Тут перетнулися інтереси чиновників, великі гроші і життя та здоров'я людей. Здавалося б, життя дорожче. Проте наш журналіст Сергій Антонов провів нове розслідування і переконаний – у цій справі інші цінності. До цього медичного закладу щодня звертаються сотні пацієнтів. Діагноз як вирок – онкологія. Перелякані очі жінок, чоловіків, старих і молодих. Щоб здолати хворобу, потрібні шалені гроші. У багатьох їх просто немає. А державні програми із закупівлі ліків зірвані, тендери не проведені. За злочинне недбальство з посади звільнили першого заступника міністра охорони здоров'я Руслана Салютіна, який відповідав за закупки. А заразом відсторонили від роботи і самого міністра Мусія. Після корупційного скандалу в інституті раку, спровокованого міністерською перевіркою, його очільник Ігор Щепотін пішов на лікарняний. Тепер, кажуть в інституті, збирається знову вийти на роботу. Звісно. А якого числа ви очікувати можете? Ой, я не знаю. Скоро. За 3 місяці у закладі майже нічого не змінилось. Придбане за мільйони гривень обладнання для виявлення пухлин і далі припадає пилом в коробках. Термін його сервісного обслуговування давно минув. Це означає, що можуть бути похибки, ціна яким – чиєсь життя. Лікарі продовжують боротися з недугами, тим, що лишилося з минулого століття. От, будь ласка, класична рентген-діагностична лабораторія совєтського образця 60-70-х років. По всьому Совєтському Союзу стояли ось такі апарати. Тимчасове керівництво закладу також відмовляється підняти завісу таємності навколо обладнання, яке встигло морально застаріти на складах. Тонка – це штука пояснювати очевидні речі. Ми в МОЗ надіслали пояснення, чому апаратура стоїть. А можете нашу? Ну, розумієте, для того, щоб я вам все розложила по полочкам, так як ми в МОЗ написали заявку, то мені потрібен час. Я зараз не можу отак от зразу розповісти, чого стоїть і коли ця апаратура буде працювати. Але є об'єктивні причини, вона не просто так стоїть. Цей секрет, обіцяють, нам відкриє головний лікар через годину. Та попри наше 4-те повернення в інститут, відповіді ми не отримали. Значить, для того, щоб вам зустрілись, будь ласка, напишіть офіційний запит. Тобто ви нас виганяєте? А? Ви нас виганяєте? Ну, чого ж я з вами розмовляю? Наважуємося вкотре провідати керівника інституту Ігоря Щепотіна. Мешкає він в елітному кварталі у Конча-Заспі. Знайти будинок і потрапити на територію не так просто. Однак нам вдалося. Добрий день, Ігор Борисович. Ми тільки що по телефону говорили. А ну чого ви хочете пояснити, що відбувається? Там великі проблеми, мені кажуть. А невже вам погано це пояснити? Ви не хочете пояснити, що відбувається? Чому? Результати міністерської перевірки інституту направлено до правоохоронних органів. Там виявлено збитків при закупівлі обладнання на понад 50 мільйонів гривень. Рахункова палата ще 2008 року встановила факти придбання ліків за завищеними цінами та 5 мільйонів збитків. Але в правоохоронних органах на всі матеріали жодної реакції. Зате ті, хто брав участь у міністерській комісії і не бояться винести сміття з хати, категоричні у діагнозі самому керівнику інституту. Щепотін не может руководить институтом. Выводы комиссии показывают полную некомпетентность Щепотіна как управленца в системе здравоохранения. Ольга Синельникова ніколи не пробачить пану Щепотіну смерть свого чоловіка. Ця огидна історія трапилася торік. Вони мали необережність переплутати ліфт. Коли ми з дружиною підіймались на 4-й поверх, стали перед ліфтом, почали викликати ліфт, і вже він спустився до нас. Ззаду підбігла якась людина, почала нас шарпати за плечі і виштовхувати, кричати, що в цей ліфт сідати не можна. Тоді він заявив, що він
Директор цього інституту, в його інституті ця людина лікуватися не буде. І не лікували, просто викинули на вулицю, навіть без історії хвороби. Поховавши чоловіка, Ольга хворіє. Тому про наболіла говоримо телефоном. Він здивався, при всіх, він дзвонив там кому-то вище, виганяли журналіста, виключали світ в коридорах. Це бачив середній, младший персонал, там багато нам говорили, ну, вони хочуть працювати. Тот сказав, кредитом набрав, тот ще, ну, як вони мимо його поїдуть. На стіні Крахмальов виписав, виписку дав таку іздівательську. Там нічого не було, ні указано, ні як курс, ні які препарати, перепутано його ім'я отчитом. Подібне спіткало й Таїсію Ковалко. Її чоловік помер після нескладної операції, на якій наполягав Ігор Щепотін. Він вирішив провести експеримент, тобто він хотів зробити унікальну операцію, яку ще ніхто не робив. Спроби отримати бодай якісь відповіді на запитання були марними. Історії хвороб, що перебувають на збереженні в архіві інституту, таємниця за сімома печатками, навіть для рідних, які намагаються аналізувати наслідки дій лікарів. Все скривається абсолютно. Щепотіна, я поняла, він не розрішав навіть давати, ну, якщо ми вже не могли отримати толком аналізи, сказати, об'яснити нам. Это запрещалось. Врачи от себя бегают, это скрываются. Сьогодні профільний онкологічний інститут в очікуванні, що переможе – старі зв'язки чи все ж таки здоровий глузд. Коли Щепотін вийде з свого так званого больничного, то в його защиту будуть говорити люди, яких він зумів привлечь на свою сторону, благодаря то ли своїм зв'язям, то ли корупційним потокам, то ли ще чому би то ні було. В тому числі серед них є і депутати Верховної Ради. Серед прочих речі йде о депутаті Свободов Цеханенко, який відкрито виступав в защиту Щепотіна, пытался розбити результати комісії. У цьому замкнутому світі білих халатів та чиновницьких інтересів здоров'я пацієнтів не головне. Коли державні наукові установи стають приватною вотчиною, коли лікарі змушені відсилати пацієнтів бігати аптеками у пошуках медикаментів, коли система прогнила і працює проти хворого, то її порятунок – це безмежний цинізм. А життя простого українця нікого не цікавить. Сергій Антонов, «Дістало». Я Віталій Ковачів, ведучий проєкту «Дістало» каналу ICTV. Підписуйтеся на наш YouTube-канал і будете знати більше про те, що ми говоримо і показуємо.